Більше 330 адміністративних послуг і не тільки. У Здолбунові на базі ЦНАПу вже працює адмінсервіс «Ветеран», де отримують послуги військовослужбовці, учасники бойових дій, члени їх сімей та родини загиблих воїнів. Ми в цьому сервісі не обмежились лише адміністративними послугами. Тобто ми наладили співпрацю з нашим центром зайнятості і нашим центром психосоціальної підтримки. Адміністратори консультують наших ветеранів, членів родин, щодо можливості, тобто отримання якихось пільг додаткових або якихось додаткових сервісів. Тобто це, можливо, якісь навчання, якісь програми по реабілітації, програми по працевлаштуванню, якісь гранти на підприємницьку діяльність, створення з нуля або підтримка вже існуючого бізнесу. Здолбунівський ЦНАП став першим, де автоматизували процес роботи адмінсервісу «Ветеран». Оформлення необхідних документів відбувається в системі без заповнення і збору великої кількості паперів. Ми не відокремлювали робочого місця, і якщо приходить не один ветеран або член родини ветерана, а їх буде одночасно декілька, то ми зможемо їм забезпечити гідний сервіс, і вони будуть прийматися поза чергою, відповідно до тих умов, які є у нас, вимоги до цього сервісу. Не потрібно людину консультувати по кожній окремій послузі, а робиться наборка послуг, на які претендує людина, і консультується, і відбувається консультування, і людина вже приносить оптимальний пакет документів повністю на всі ті обрані послуги. Цей проєкт місто реалізувало спільно з Міністерством у справах ветеранів і Міністерством цифрової трансформації. Головне завдання сервісу – надання послуг ветеранам та їх сім'ям максимально швидко та у зручній формі за принципом єдиного вікна. Ця вже цифра у нас нараховує близько 200 з чимось осіб. Офіційно. Ну і плюс родини загиблих наших героїв також у нас вже на території нашої громади протягом 10 років, вже будемо говорити, цей відлік часу фіксувати, більше 80 осіб. ЦНАП у Здолбунові працює на базі міської ради. Він став черговим на Рівненщині, де запрацював такий адмінсервіс. Аліна Літвінчук, Вячеслав Мельник, випуск новин.